Наступна наша тема – це використання операційної системи. Тема ми почнемо сьогодні, завершимо наступного разу. Сьогодні в нас є ще біля 15 хвилин, отже ми почнемо розглядати цю тему. Спочатку дамо значення операційної системи. Коли ми на будь-якому комп'ютері, телефоні або планшеті виконуємо дії над файлом, ставимо на виконання програму, вводимо команду, ми працюємо з операційною системою. А ви добре знаєте, що це таке, тому що ви з цим працювали вже доволі багато часу, оскільки у всіх у вас є телефони, комп'ютери є, планшети у багатьох є, тощо. Тобто, що таке операційна система, ви знаєте, тим більше, що зараз і спишуть, ось операційна система Android, скажімо, для телефону, операційна система iOS для інших телефонів, операційна система Windows для комп'ютерів, операційна система Linux, операційна система macOS або OS X, або інша якась операційна система. Отже, що таке операційна система? Операційна система англійською Operating System – це комплекс взаємопов'язаних програм, призначених для управління ресурсами комп'ютера та організації взаємодії з користувачем. І багато значень операційної системи, не зазначень, яке мені подобається, саме це означення. Можна звернути увагу ось на що. Англійський термін відповідний – це Operating System. Для тих, хто знає англійську, як мав би перекладатись цей термін українською? Operating system. Хто може сказати? Що? Просте питання. Система, що керує? Так. Взагалі, оперейтинг – це діючий. Система, яка оперує. Тобто не операційна, а та, яка оперує. Система, яка оперує, а не операційна. Операційна було б operational system. Але навіть більше. Справа в тому, що operations, взагалі-то в термінах, пов'язаних з IT, це означає взагалі не операції, а означає експлуатацію. Тобто більш правильний переклад був би насправді система, яка експлуатує, або експлуатуюча, можливо, система. Система, яка експлуатує комп'ютер. І, звичайно, що жодна не операційна система. Але цей термін вже стали, він вже стали більше 50 років. Тому, звичайно, що змінювати ми революційно ми його не будемо. Але варто розуміти, що інколи переклади дають такі цікаві неточності. В даному випадку ми маємо справу якраз із неточністю, оскільки це та система, яка експлуатує комп'ютер. Може, це комплекс взаємопов'язаних програм, призначених для управління ресурсами комп'ютера та організації взаємодії з користувачем. Під ресурсами у цьому значенні мається на увазі процесорний час, дискові пристрої, оперативна пам'ять і інші ресурси. Отже, система управляє цими ресурсами і взаємодіє з користувачем. Це операційна система. Зазвичай задачі взаємодії з операційною системою вирішуються командами самої системи або стандартними програмами. Є перелік стандартних програм у будь-якій операційній системі, які дозволяють користувачу взаємодіяти з системою, ну і системі відповідно розподіляти ресурси, займатися своїми діями. Але буває ситуація, коли стандартних та готових засобів з тієї чи іншої причини недостатньо. Тоді треба писати програми, що використовують операційну систему для розв'язання саме таких задач. І ми розглянемо ті засоби, які є у Python для використання операційної системи, і розглянемо деякі задачі, які можна розв'язувати. Отже, йдемо далі. Модулі та пакети для використання операційної системи. У Python, як і у інших мовах програмування, є модулі, що дозволяють використовувати можливості операційної системи. У цьому слід відмітити, що у Python ці модулі забезпечують кросплатформність
Тобто однакове або майже однакове використання більшості функцій у різних популярних операційних системах. Це Microsoft Windows, це Linux, це Mac OS. Серед модулів та пакетів, що забезпечують використання операційної системи, ми виділимо такі. Насправді їх більше трошки. Ми виділимо такі. Sys, OS, Glob, Util. Давайте розглянемо коротко, що робить кожен з цих модулів. Модуль SIS містить функції, що дозволяють отримати дані або змінити системне оточення інтерпретатора Python. Частина цього оточення пов'язана з операційною системою. У попередніх темах ми вже зустрічалися з SysPass, SysGetSysOf, Sys.argv. Пакет та модуль OS містить функції інформування про операційну систему, роботи з файлами та каталогами і управління процесами. Ось такі функції містить пакет та модуль OS. Пакет OS включає декілька модулів, серед яких частіше використовують модуль для роботи з файлами та каталогами OS.pass. Далі, модуль Glob містить функції роботи з наборами файлів та каталогів. Насправді це невеликий модуль, який просто дає можливість робити з наборами файлів та каталогів. Модуль Shell Util, скорочення від Shell Utilities, тобто системні програми командного рядка, дозволяє виконати одним викликом масові дії над файлами та каталогом. Ось такі модулі. І ми розглянемо, звичайно, що ми не будемо повністю їх розглядати, але розглянемо певною мірою використання кожного із модулів у використанні операційної системи. Давайте запитання, якщо вони є зараз. Немає. Стандартні файли stdin, stdout та stdr. Python під час виконання програм інтерпретатором працює з трьома стандартними файлами. Це stdin, stdout і stdr. Ось так вони називаються. Ці файли описані в модулі sys. Відповідно, sys.stdin – це стандартний файл для введення. Sys.stdout – це стандартний файл для виведення. Sys.stdr – це стандартний файл для виведення інформації про помилки. Стандартні файли Python сам відкриває в момент запуску програми та закриває після її закінчення. За угодою файли stdin зв'язані з клавіатурою для введення, stdout та stdr зв'язані з екраном у режимі виведення тексту. Ви бачили. Ви працювали вже багато раз із цими стандартними файлами. Ви це знаєте, що stdin – це файл, з якого ви вводите. Коли ви пишете input, то ви вводите щось із файлу stdin. Коли ви пишете print, то ви щось виводите у файл stdout. Коли Python аварійно перериває роботу програми, то він щось пише у файл stdr. Ви, як правило, червоним кольором бачите результати запису цей файл stdr. Є можливість перенаправити стандартне введення-виведення у інші файли, тимчасово змінивши значення sys.stdin, sys.stdout або sys.stdr. То можна перенаправити виведення із клавіатури в якийсь файл, можна введення, і можна перенаправити виведення із, скажімо, з екрану в якийсь текстовий файл, що ми і розглянемо. Питання, якщо є з приводу SIS і stdin, stdout, stdr. Немає питань. Файлова система. Файлова система визначає спосіб організації файлів на зовнішніх носіях даних. У сучасних операційних системах файлова система на логічному рівні, тобто на рівні користувача, представляє собою ієрархію каталогів у вигляді дерева або циклічного графу. У кожному каталозі можуть міститись файли або підкаталоги. Ну і також можуть міститись і файли, і підкаталоги. Один з каталогів вважається поточним у файловій системі. Поточний каталог можна змінити. Файл задається ім'ям файлу, тобто рядком. У кінці імені може бути вказано розширення імені через крапку, яке визначає тип файлу. Наприклад, .txt, .exe, .pdf, .py тощо. .txt – текстові файли, .exe – файли, що виконуються у Windows, .pdf – файли Adobe Acrobat, .py – файли Python тощо. Далі.
Щоб визначити розташування файлу, задають шлях у вигляді послідовності каталогів, починаючи з поточного каталогу, це буде відносний шлях, або деякого початкового каталогу, це буде абсолютний шлях. Каталоги та власне ім'я файлу розділяються символом розділювачем. У Microsoft Windows таким символом є обернена косариска, у Unix косариска звичайна, у MacOS двокрапка або звичайна косариска. Приклади можливого шляху до файлу myfile.txt у різних операційних системах нижче. У Windows це documents, наприклад, myfile.txt. Далі etc/pub/myfile.txt, шлях у Unix, macHD, documents, myfile, шлях у MacOS. Ось таким чином можна позначати шлях. У MacOS замість двокрапки може також бути звичайна косариска. Питання. Робота з файлами та каталогами модулі OS та OSPass. Типова робота з файлами у файловій системі – це перевірка наявності файлу у деякому каталозі. Копіювання або переміщення файлу з одного каталогу до іншого. Видалення файлу або отримання інформації про файл. Типова робота з каталогами – це отримання списку файлів та підкаталогів каталогу, створення нового каталогу або видалення каталогу. В таблиці нижче зібрані головні функції модуля OS з роботи з каталогами та файлами. Подивимось на них. OS list dir від pass повертаєш список шляхів та підкаталогів у каталозі pass. Якщо параметр не вказано, то це буде поточний каталог, який позначається крапкою. Далі OS walk від top генератор функції, що повертає послідовність кортежів для всіх підкаталогів дерева, що починається з каталогу top. Для кожного підкаталогу та для самого топ повертається кортеж dirpass, dirnames і filename. До dirpass – це каталог, dirnames – список підкаталогів каталогу dirpass, filename – список файлів каталогу dirpass. Далі OS getcvd повертає поточний каталог, скорочений від current working directory, тому cvd. Далі OS chdir від pass робить поточним каталог pass. OS mkdir створює каталог pass. OS rmdir видаляє каталог pass. Каталог повинен бути порожнім для видалення. OS remove від pass видаляє файл pass. Запитання з цих функцій. Далі. Модуль OSPass містить декілька корисних функцій з отримання інформації щодо файлу та обробки шляхів до каталогів та файлів. OSPass exist, OSPass перевіряє, чи існує каталог або файл. Далі OSPass getMTime повертає дату та час останньої зміни файлу. OSPass getCTime повертає дату та час створення файлу. OSPass getSize повертає розмір файлу. OSPass isDir перевіряє, чи є файл pass каталогом. OSPass is file перевіряє, чи є pass файлом. OSPass normPass повертає pass у так званому стандартному вигляді для тієї чи іншої операційної системи. Далі OSPass join об'єднує декілька шляхів частин шляху та імені файлу pass у єдиний шлях. При цьому символи розділювачів шляху вставляються або змінюються у відповідності до вимог операційної системи. Далі OSPass split навпаки розбиває шлях на дві частини – каталоги та ім'я файлу. Тобто весь шлях до каталогу і окремо ім'я файлу. OSPass split text від pass – це розбиває шлях на дві частини – каталоги плюс початок імені файлу та розширення імені файлу, починаючи з крапки. Ось такі у нас можливості. Питання, якщо є. Ну що, ми, мабуть, сьогодні все-таки не встигнемо вже розглянути приклад. Я хотів розглянути перший приклад, хоча б по цій темі. Але не встигнемо ми розглянути приклад, тому я слухаю ваші питання, якщо вони є. А якщо їх немає, то будемо на сьогодні завершувати і до побачення. До побачення. Дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення.